Водійці Нісану, що насмерть збила пішохода у Кропивницькому, обрали запобіжний захід. Онкохворі області можуть залишитись без променевої терапії. Та які новації чекають на виборців у Кропивницькому? Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 60 діб під вартою з можливістю внесення застави. Такий запобіжний захід обрав суддя Ленінського райсуду, підозрюваний у смертельній ДТП, під час якої загинула 51-річна кропивничанка. Нагадаю, 4 вересня директорка однієї зі шкіл Кропивницького наїхала автівкою на жінку, коли та переходила дорогу. Водійка протягла її кілька метрів і лише переїхавши пішохода, зупинила авто. Під колесами опинилася бібліотекарка економіко-технологічного інституту імені Роберта Льворті. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Суд застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Розмір застави становить 80 прожиткових мінімумів, а саме 168 160 гривень. Радіологічне відділення обласного онкологічного центру у Кропивницькому можуть закрити. Там не вистачає нового обладнання для променевої терапії. Його наявність є обов'язковою умовою для підписання договору з Національною службою здоров'я України. Якщо його не придбають, сотні онкохворих пацієнтів в області можуть залишитися без променевої терапії, а медпрацівники відділення – без роботи. Скільки коштів потрібно на нове обладнання, дізнавалась Ірина Вернигора. Щодня променеву терапію у радіологічному відділенні онкологічного центру отримує майже сотня онкохворих. Нині тут для опромінення використовують два апарати 91-го і 78-го року. Втім, якщо їх не замінять на новий, фінансувати лікування пацієнтів Національна служба здоров'я України припинить. Це на сьогоднішній день те, що вимагає від нас Національна служба здоров'я. Тому що Національна служба здоров'я на сьогоднішній день фінансує лікування пацієнтів в нашому онкологічному закладі. І там є критерії, які прописані Національною службою здоров'я. Ці критерії не можуть бути витримані, якщо у нас буде працювати ось це застаріле обладнання. Нове обладнання необхідно, аби зменшити кількість променевих ушкоджень в організмі людини, говорить завідуюча радіологічним відділенням Тетяна Оніцева. 60% онкологічних хворих отримують променеву терапію в будь-якому вигляді, як самостійно, як передопераційно, або післяопераційно, або в комбінованому чи комплексному вигляді. Тому без наявності нового обладнання ми не можемо захистити здорові ткані, тканини, які попадають під час опромінення. Коштує новий апарат для променевої терапії 43 мільйони гривень. Якщо його не придбають, повноцінно функціонувати не зможуть ще кілька відділень закладу, констатує генеральний директор онкологічного центру Костянтин Яриніч. Якщо не буде променевої терапії, то об'єм і хірургічної допомоги буде зменшуватись і немає сенсу проводити ту ж хіміотерапію, тому що без променевої терапії це повинно інколи проходити паралельно, а не послідовно. Без цього обладнання, звичайно, що ми не зможемо надавати в такому об'ємі і такої якості медичну допомогу, яку ми будемо надавати після того, як буде закуплено це обладнання. Тому що там в ньому є і комплекси для симуляції, комплекси для програмування. Якщо радіологічне відділення закриють, хворим доведеться їздити на лікування в інші онкоцентри країни. Заклад вже направив звернення до облдержадміністрації та обласної ради з проханням виділити кошти на купівлю нового апарату. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. На 8 виборчих округів поділили Кіровоградщину. Про це журналістам CBN розповів голова обласної комісії Євгеній Цехмістер. Відтак депутатів обласної ради жителі регіону обиратимуть на наступних виборчих округах. Перший округ – Голованівський район, новостворений по новому територіальному устрою. Другий округ – це Новоукраїнський район, також новостворений. Третій округ – це північна частина новоствореного Кропивницького району, а саме Олександрівка, міста Знам'янка, Знам'янський район та північні ОТГ старого Кропивницького району. Потім місто Кропивницький, який ділиться також на два округи, це Фортечний і Подільський райони в місті Кропивницькому. Потім п'ятий район, п'ятий округ у нас це південна частина Кропивницького району, Новгородківський район, Бобринецький район, Устинівський район та Кампаніївський район.
Також це із старих районів, але зараз це частина новоствореного Кропивницького району. Також Олександрійський район поділили навпіл. Це умовний центр міста Світловодськ, Світловодський район і Онуфріївка, а також саме місто Олександрія, Олександрійський район та Петрівський район. Нагадаю, місцеві вибори відбудуться 25 жовтня. Виборчих округів менше, а депутатів і бюлетенів більше. У Кропивницькому буде лише 6 виборчих округів, і на кожному може перемогти не один, як це було раніше, а кілька депутатів. Це можуть бути депутати від різних партій або ж від однієї. Про новації розповіла координаторка громадянської мережі «Опора» в області Зоя Лебідь. Все залежить від того, скільки відсотків набере партія і конкретний депутат на окрузі. Наприклад, за партію Н набере 5%, набере вона 5%, партія, наприклад, А набере 10%. Відповідно, партія А, від неї пройде кілька депутатів, в тому числі на цьому окрузі це може бути 2-3 депутати. Незвичними для виборців області будуть і бюлетені. По-перше, для кропивничан їх буде 5, тоді як для решти – лише 4. По-друге, у бюлетені треба буде проголосувати як за партію, так і вписати номер кандидата від цієї конкретної партії. У місті Кропивницьке будуть обирати по 5 бюлетенях – в обласну раду, в міську раду, на міського голова, в Кропивницький район і в Фортечну або Подільську раду в місті Кропивницький. Бійка та розірвана сорочка. Так минуло засідання комісії виборчкому у Олександрії, під час якого місто ділили на округи. Перепалка сталася між членом комісії Олександром Іваном та представником політичної сили «Опозиційна платформа за життя» Олегом Банковським. Комісія фактично поділилася на два крила і кожне мало свою постанову. Про це розповіла головний редактор Олександрійської районної газети «Сільський вісник» Ірина Балашова, яка була присутня на засіданні. Голова комісії не хотіла ставити на голосування другу альтернативну постанову і закрила засідання. Члени комісії оголосили їй недовіру. Врешті-решт Олександрію таки поділили на 5 округів. От вони доручили Іваню, щоб він провів вже, знову ж таки, продовження засідання комісії. Вони поставили на голосування свою постанову другу, яку вони хотіли, да, щоб проголосували ще з самого початку. От вони її ухвалили. І все, і таким чином, ну, вважається, що комісія ухвалила оцю постанову про утворення виборчих округів. Потім вони закрили комісію і розійшлися. У свою чергу, голова комісії, яка сиділа тут же, разом з юристкою, вони сказали, що ми не визнаємо це засідання і не визнаємо цю постанову, бо воно, з їхніх слів, типу, ухвалено з порушенням, значить, ми будемо оскаржувати її в суді. Апаратні наради в облдержадміністрації знову відкрили для журналістів. Вперше за 11 місяців. Повернути публічність обласній владі вирішив новий очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко. Головними принципами роботи назвав прозорість та довіру. Посадовець наголосив, за час карантину в регіоні накопичилось чимало проблем, відтак доручив своїй заступниці Світлані Лобановій актуалізувати антикризовий план. За час карантину маємо серйозні проблеми у різних галузях. Постраждав бізнес, і великий, і малий. Маємо виклики, в тому числі через засуху в сільському господарстві. Попереду у нас опалювальний сезон. Питань дуже багато. Тому я вже пропоную, Світлана Васильівна, ви в нас досвідчений управлінець, ви відповідаєте за економіку. Давайте актуалізуємо наш пакет антикризових заходів. Це буде наш антикризовий план на перші 100 днів нашої роботи. Жіночому ток-шоу «3G+М» один рік. За цей час команда створила 42 епізоди. Окрім Кіровоградської області, ток-шоу транслювали в Донецькій, Одеській, Миколаївській та Закарпатській областях. Над створенням розважальної програми нині працює 10 людей. Його авторка і ведуча Катерина Лунгу констатує, 3G+M – смілива та відверта програма, де без компромісів обговорюють найпікантніші теми. Третій сезон ток-шоу на телеканалі «Вітер» уже стартував. Виходить програма щосуботи о 10:30. В цьому сезоні ми вирішили, у нас програма з трьох частин. Перша частина – це ми знімаємо спочатку у студії, потім ми робимо експерименти, ми робимо рубрики і, звичайно, чоловіча думка. Від
Здрасте! В ефірі прогноз погоди. Календарне літо тиждень як завершилося, але рання осінь дає нам можливість насолодитися молодим бабиним літом, хоча й з осіннім вбранням. Потроху з'являтимуться ранкові та нічні тумани, тож водії уважніше. 8 вересня очікуємо на погоду з мінливою хмарністю без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 20 до 25 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 13-18 градусів із позначкою «плюс». В обласному центрі очікуємо в день від 21 до 23 градусів вище нуля. Вночі 14-16 градусів тепла. Радіаційний фон у межах норми – 14 мікрорентген на годину. Хоча в день нас все ще застає спекотне сонце, ночі стають все прохолоднішими, але ми плавно рухаємося до осені. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».